«Поїхали», – сказав Гагарін і вперше за історією людства здійснив політ у космос навколо Землі. Відбулася ця знаменна подія 12 квітня 1961 року. З того часу ім'я радянського космонавта Юрія Гагаріна стало відомим на весь світ. А 12 квітня фахівці та любителі космонавтики відзначають професійне свято. Звичайно, що не таке свято, як, скажімо, Новий рік. От. Ну, але, звичайно, свято, тому що це дійсно досягнення людства, які, я рахую, що це дуже важливі. І, скажімо, ті самі космічні технології, польоти в космос, вони дали дуже великий поштовх до розвитку техніки взагалі. Навіть, скажімо, це сама камера, мікрофон і так далі, воно все десь використовується, якісь технології запозичені з космічної галузі. У радянські часи стати космонавтом мріяв чи не кожен хлопець. У сучасної молоді такого бажання менше. Та й взагалі астрономію діти вивчають у школі тільки частково. Мені найбільше подобається ніби тема про планети. Тому що кожна планета вона має якісь свої плюси, а і якесь взагалі життя на ній існує. І про кожну планету дуже цікаво пізнавати, тому що коли ти знаєш не тільки про свою планету, а про інші, ти можеш вільно спілкуватися на цьому уроці. Полетіти в космос – це цікаво, але стати космонавтом якось не в моїх мріях. Це більш мого братика, таке, двоюрідних братиків. Мене, наприклад, про космос цікавить, чому, де він закінчиться, де він починається, скільки всього того всього там. Цікава зірка, планета. Це дуже цікава галактика, як туди попасти, як звідти вилізти. Тернопільський семикласник Богдан Макарчук тільки шкільними уроками не обмежується. Нещодавно хлопець захистив наукову роботу на тему авіації. Тема моєї роботи – це електронні вузли та гіроскопи в електронних системах управління літальних космічних апаратів. В майбутньому планую, в принципі, пов'язати своє життя з космосом, але я, як на мене, більше не космонавтом хочу стати, не виконавцем, а тим, хто задумує. Тобто моя мрія – стати інженером. Я хотів би проєктувати самі космічні кораблі і ракети. А от Андрій Авраменко, який космосом цікавився також з дитинства, не проти злітати у відкритий всесвіт. Але грошей на таке задоволення чоловік не має. Особисто я, звісно, би хотів. Цікаво, звичайно, мови немає. От. Ну, думаю, що це мало реально. Зараз є ці західні проекти, які туристичні польоти в космос будуть організовувати. Ну, поки що це, звичайно, дуже дороге задоволення. От. А в нас ця галузь, на жаль, занепала остаточно. Я рахую, що підняти в нашій країні її майже неможливо. Сьогодні астрономія для Андрія – лише хобі. Він має не один телескоп, через який оглядає планети Сонячної системи. У колекції тернополянина чимало фото космічних тіл. З його допомогою можна дуже добре спостерігати Місяць, можна спостерігати Сонце. За допомогою, звичайно, спеціального фільтру. Просто на Сонце дивитися не можна, наголошую, бо це пошкоджується зір. День космонавтики у пострадянських країнах відзначають за указом Президії Верховної Ради СРСР, а в Україні 12 квітня святкують День працівників ракетно-космічної галузі.